Друзі, ми продовжимо ранок вдома і вирушаємо на кухню. І ми вітаємо нашого кулінарного експерта, який вже зачекався на нас. Ну, будь ласка. Чабу Бакош. Веселун зі скалпи. Хай. Що будемо готувати цього разу? Сьогодні ми приготуємо сосиски в тісті і малиновий смузі. Друже, як ці штуки поєднуються, смузі і сосиски? Ну, це такий для діточок. І що ще потрібно? Смузі з мороженим. Нам потрібно ліскове тісто, а інші інгредієнти на екрані. Для приготування сосиски в тісті та малинового смузі знадобиться тісто листкове – одна упаковка, сосиски – 4 штуки, яйце куряче – 1 штука, насіння кунжуту, малина заморожена – 200 грамів, морозиво пломбір, молоко – 300 грамів. Я завжди знала, що ти майстер поєднувати непоєднуване. Але ти береш... цього разу ти перевершив себе. Да? Ти ну, думаєш? Береш сосиску і макаєш її в смузі. Ні, ну чому? Фастфуд. Ну, фастфуд, взагалі візитна карточка цього разу... Києва, ні? Сосиски в перепічка? Да, Чаба вже не звертає навіть увагу на мої. О, мене ну, сьогодні красота. День... Это булава, вот это, да? Ну, це скалка взагалі. Скалка, ну, в принципі, і мені да. Начхати, де в тебе там тюбітейка, знаєш, вот так, да? Ну, давай, попробуй розкатати, пожалуйста, якщо вже взяла скалку. Вона вже іншого призначення. Якщо упала в підвал, не рід на дарі картошки. Ну, добре, все, добре. Давай, розкатуємо. А ти збивай, поки мені одне яйцо. Тому що ми будемо намащувати. Зрозумів? А, зрозумію. Скажи, будь ласка, ти хочеш тоненько? Тоненько, так. Да. Ну, не сильно тоненько, а так нормально. Просто збити, да, Чаба? Так. Добре. Да, збий, тому що з цим будемо намащувати наші сосиски. Тебе мука вже не потрібна? Не знаю. Ні? Не ну, знаю. Давай поки відставим. Що? Ну, це ж, так, да, перепічку київську їла, так? Да? Колись студентські роки, студентські так, роки. Ну, там черги вистояти, там але це цілий процес, да, до да, сих да. пір не розумію. Ні, ну, це дуже крутая нагодка. Але це так колоритно, правда, це дуже крутая нагодка. Ну, у нас буде чуть-чуть, щось на говорят... кшталт того, так? Да, вот це щоб не стояти захотел. В черзі, щоб не стояти да. в черзі. І у нас буде чуть-чуть по-другому, тому що ми будемо запікати. Тому що ми будемо запивати смузі з малини. Да, і запікати. Друзі, да, есть? Да. Смотри, давай. Смузі робити чи ні? Да, мені теж здається, що я буду. Поки що, подожди, чуть-чуть, ми ще я б сильно тоненько не розкатував. Есть? Все, смотри. Давай, поки це відріжемо так. І робимо щоб рівненько. Да, і зробимо такі полосочки. Закатуєш, да? Знаєш, що ми хочемо? А я тепер зрозуміла, ти хочеш таку спіральку, так? Да, спіральку, да. Закручувати. Закручуй. Ну, я такого ніколи не робила. Ну, ти будеш робити? Скажи, будь ласка, отак ти хочеш прям... Да, щоб він виглядував, да. Сосиска, щоб виглядував, да. Він тобі такий каже, доброго ранку! Ні, тут ні, тільки кінцівочку, да. А, тільки кінцівочку. Ви бачите, що там сосиска. Боже, скільки уваги тим сосискам. Боже, боже! Як же? Я тебе уверяю, що твої діти будуть в захваті. Побачать і будуть в захваті. Це правда. Да. А як його тут заліпити? Отак прям заліпити? Ну, заліпи як-то, да. Угу. Вот. Боже, супер ідея. Скажи. Я вже бачу ці голодні очі дітей, які кажуть, мамо, дуже просто. Приготуй мені таке. Костик? Ну, воно ще й швидко намажається. Давай, добре, да. Я поки взяв. Ну, такий у нас український хот-дог. Так? Ну що? Супер. Готово. Готово, намащуй. А сосиски ти відварював чи ні? Ні, відварював. Чаба, посипаю? Посипай. А чим ти змащуєш яйце? Яйцем, да. І посипаємо чорним кунжутом. Ну, щоб прикольно було, да? От красота, да? Ну, ти ж не можеш просто завернути і відправити в духовку. Просто тобі ж треба чимось його... Що там, духовку розігріваємо, да? Розігріти, да. Клас. Що? Получається? Та, звичайно ж. І останній. В мене й не вийшло. Да. А ну, давай. Де таке видно? Жінка, якщо береться за справу, то... Да. Тим більше, коли скалка рядом, да? Я хотіла... Безопасність. Я так натякнула просто. Який аромат. Костя, передаю тобі далі. Мені дуже подобається це тісто. Тісто подобається? Так. Я звичайно покупаю тільки в магазині, я не люблю дуже заморачуватися. З чим? З усім. З тістом. Та ми помітили. Ну, так.
треба упрощатися. Взагалі, я теж вважаю, що чим простіша страва, тим краще. Чим краще, так. Да. Смотри. О, ну красота ж. Красиво. Да. Смотри, как хорошо. Ти не хотів. Не поєднування, или як ти сказав? Не поєднування. Не поєднування, так? Да? Поєднувати не поєднуване. Да. Посипай і давай відправимо його в духовку. Наскільки? Я думаю, десь на 10 хвилин. Так? Ти засунеш? А? Така почесна місія. Будь ласка. Так. Давай. Допоможу. Все. І поки що вони запікаються. Так. Ми будемо робити смузі. Ти будеш робити смузі, а ми з Лілечкою на тебе подивимося, так? Добре. Прекрасно. До речі, про смузі. Ви знали, що за рекомендаціями ВООЗ дорослим потрібно споживати приблизно 400 грамів фруктів і овочів на день. Місяць. І прихильники здорового способу життя замінюють смузі сніданок, полуденок або звичайний перекус. І це такий дуже дієвий спосіб додати більше здорових продуктів у свій щоденний раціон. Що, молока ще чи що? Так, да, молока. Так. Давай, заливай молоко. Скільки? Ну, не знаю, на глаз. Я мені здається, що так. Отак? Ну, якщо... Ну, давай. Буде густий, собі? Будемо регулювати. Будемо густий, будемо регулювати. Ну, буде нормально. А, який колір розкішний. Так? Mm-hmm. Да? Я думаю, що достатньо, так? Да? Так. Да. А ну, давай ще раз. Крутані його. Чава, колір? Колір як твоє просто... обличчя без гриму. Так. Да. Нереально. Дуже красиво. Скажи? Дуже красиво. О, який дивись. Колір. Мама рідна. Мама рідна. Сосиски для дітей, смузі для мам. Да. Хоча, ні, можливо, і діти будуть. О, яка і место сахара було, ну, морожене. От він. І сладкий буде. Можемо і попробувати. Дай мені трошечки, будь ласка. Так, да, я тобі і роблю. Клас. Не але побачу. Це дуже гарно. Кольор да? Дуже красивий. Для мене да? Це навіть такий, знаєте, повноцінний сніданок. Да. Ну, якби хтось приготував. А можна ще от сюди додати чія, семена чія, і буде вже повноцінний сніданок. Ти що, одразу мені даєш оцю красиву? Ну, звісно. Ти будеш пробувати? Ну, я думаю, може, я бачив, у нас там на площадці діти є. Діти є? А тоді отнеси їм. Ну, я попробую. Це смачно дуже. Смачно, так? Огонь. Ну що, пару хвилин і будемо снідати. Давайте поки що нагадаємо рецепт, друзі. Давай прекрасна попробуємо. Прекрасна ідея. Рецепт сосиски в тісті та малинового смузі. Розкачайте тісто, загорніть у нього сосиску і змастіть збитим яйцем. Присипте насінням кунжуту та запікайте в духовці за температури 180 градусів. Малино-морозиве молоко збите в блендері. Приготуйте смузі. Подавайте готову сосиску в тісті разом із малиновим смузі. Відчуваю аромати дитинства. Сосиски. Сосіч у тісті. Сосіч у тисті. Давайте, тисті. Давай, доставайте. А, я буду? Добре, добре. Ну, добре. Звісно, от так. Ну що, як тобі смузі? Дуже смачно, да? Прям ідеально. Уже нагадує літо, так? Да? Угу, прям так аж хочеться. Хочеться, так? Да? А ось тобі нагадування про школу. О, супер, в школі подавали. А ну давай, розріжемо. Ну, смотри, не... о, запеклось. Я не знаю, але всі діти, мені здається, люблять сосиски. Твої діти люблять сосиски? Да. Так. Да, і мої теж. О, смотри, як гарно. Все? Супер? Не знаю. Будеш коштувати? Подивимось. Я боюся, що якщо один раз ти приготуєш таку страву вдома, діти просто тобі все. Не дадуть спокійно жити, так, будуть ну постійно що? Просити. Куштуємо, друзі! Смачного всім! Так, давайте. Ну що, це смачно. Ой. Хіба могло бути якось інакше? Друзі, всім смачного, а далі на нас чекає кіноафіша. Ну, гаряче, дуже гаряче. Але смачно. Але гаряче.